Тож вітаю! Почнемо, як завжди, з смачної кави і з гарного вибору кавомашин. І, до речі, з Новим роком, 26-м. Смакота. З гарної кавомашини гарна кава. І з 26-м роком, який нам принесе нарешті все, що ми задумали. Що збудеться. В Україні, звісно, одна мрія. Будемо за нею двома руками, як то кажуть. Так, зараз розповім про кавомашинки, які маю в наявності. Тож вперед, почнемо з огляду. Чими будуть кавомашини безпечні? Безпечні для людини і для карману. Це дуже важливо, якщо ви просто хочете собі кавомашину, яка просто буде готувати вам каву. Тож, з того, що маю в наявності, старий рік трохи підібрав. Це DeLonghi, в першу чергу, ці кавомашини, які надійні, прості в користуванні, які від вас не потребують там супер навичок і при тому просто приготують вам каву середньої по якості. Середньою не значить погано, середньою це гарно, бо є ще інші бренди, які варять погану каву просто ні за що. Це не DeLonghi, DeLonghi вас буде радувати. Тож, давайте ближче дивитись. Перш за все, це моделька Magnifica S, лишилась тільки одна. 18 рік, 8500 ціна. Проста надійна кавомашина, еспресо американо одним натисканням. Функція пари оцим боковим носиком. Ви його десь на сантиметр опускаєте в стаканчик, піните молоко, додаєте собі каву. Бачок з водою, смітничок тут і бункер зерна. Все, що вам треба знати про вашу кавомашину. Вмикаєте, натискаєте кнопочку, отримуєте гарну каву, міцну, насичену. Звісно, залежить від зерна, яке додасть акцентів, але при тому кава буде завжди приємна. Отакий варіант. Це в нас Magnifica Smart. Єдине, що вона трохи потерта, а загалом це більш дорога моделька, якщо ми рахуємо звичайну Magnifica. Тут покращене керування, більш така презентабельна оця пимпочка-регулятор і є функція допіо. Це надміцна кава, яка вам буде доступна одним натисканням кнопки. На звичайній Magnifica її 100% немає. Плюс зробили оцей носик трохи більш таким рухомим. Це для того, щоб ви як професійний баріста могли цей носик опустити в молоко. Пройшла небагато, 21 рік, 4500, але хазяїва були не дуже акуратні, чесно кажучи, то зверху є потертості. Варто це розуміти. Це, скажімо, бюджетна пропозиція, така в гарному стані, коштувала б 10. Далі йдемо по DeLonghi. Потім йдуть машинки з автокапучино. Отака машинка, дисплейчик, капучино, тобто молочний напій ми будемо готувати отаким натисканням. Якщо хочете просто пінити молоко, 2 рази натискайте. І готування кави. Обертаємо цим колесиком, обираємо собі об'єм, натисканням на кнопочку міцність, після чого натискаємо готування. Все просто, легко. По-іншому, як звичайна Magnifica S, то проста надійна кавомашинка з мінімумом клопотів для власника. Після готування повертаєте ручку в положення клін, то продувка молочної системи теж є. Все, що треба, все має. Далі в нас іде Authentica Cappuccino. Моделька 22-го року, 7000 пробігу, але конкретно ця після серйозного ремонту. Варто розуміти, 12 тисяч, як бонуси, рівняючи з цією, ми отримуємо Flat White, Latte Macchiato, сенсорне керування і допіо-функцію, як на цьому смарті. І компактний дизайн, бо бачок з водою знаходиться ззаду. А так, гарна кавомашинка, навіть новий молочничок. Так, далі DeLonghi лишилась тільки топ-моделька Soul, яка нова коштує там під 60 тисяч гривень. Сенсорний кольоровий дисплейчик, кавомолка з автоналаштуванням, яким ви керуєте через дисплейчик, фірмова молочна система, багато всього, багато напоїв, керування з телефону, причому не просто так, а серйозне, де є додаткові функції. Крута модель по всьому, 21 рік, 5500 пробіг. Так, DeLonghi ми перемогли. Давайте копати в різні боки. Капнемо в Seiko. То саме, що DeLonghi, але трохи гірше варить і трохи менш надійно. З моделі Автолати, автокапучино. Отака у нас Pico Barista є 16 року, 8000 пробігу, 9000 ціна. Лічильника, звісно, немає в цій машинці. Це мої відчуття після перебору. То свіжа, гарна.
Ну, якщо ви полюбляєте Seiko, я вас не можу зупинити. Ця, в принципі, досить непогана. Класичні Seiko, які є великими, з великими металевими рамами, які ще китайці не змогли нашкодити цим машинам. Два Celsius, сріблястий і чорний. В принципі, однаково. лате капучино одним натисканням, досить складна внутрішня конструкція, яка з часом буде потребувати вкладення коштів. От. А так, дуже серйозна модель, дуже важка, то от матеріалів точно не шкодували. Далі наші Seiko. Ще топ-модель на всі часи Grand Barista, нічого кращого донині не придумали. Досить складна по налаштуванням і по конструкції. 8500 ціна і Exprelia то саме, по суті, що Excelsis, тільки трохи старший рік, трохи більший пробіг. 7500 ціна. Потім отака Cintiq, бюджетна пропозиція, якщо кому просто треба кавомашина для просто кави, от ця відповість. 11 рік, 10 тисяч пробігу. Seiko перемогли, далі у нас ідуть Siemens. Siemens – це пластикова сучасна конструкція кавоварків в розумінні компанії Siemens. Модель я маю на увазі оцю як EQ6. Дуже часто горять плати, дуже обережно треба з заварним блоком. Ну, це бюджетна пропозиція. Давайте по-чесному. Тільки щоб зекономити, варто це брати в іншому випадку. Я би взяв би, знову ж таки, DeLonghi. Бачите, ціни 6500-7, 7500. Досить свіжий рокий, досить гарний стан. Сенсорне керування, кольорова передня панелька, але будьте дуже-дуже обережні. Готує машинка на 3 з мінусом, скажімо так. Гірше за DeLonghi, але, ну, певне, краще за сучасний Philips. Далі в нас ідуть кавомашини для кавоманів. Це кавомашини, які будуть радувати вас смачною кавою, але для себе будуть потребувати обслуговування. Мають отакі великі заварнички, які вони полюбляють собі обсипати. Їх треба раз на тиждень обов'язково мити, і за цими заварничками є відсік дренажника, який теж треба мити, але вже раз на місяць десь. Почнемо з Міліти. Так. Ціну у нас починає старенька бістро, десь 9-го року, 4500 ціна. Якщо бажаєте зекономити, в цьому випадку беремо. А в іншому випадку, звісно, краще брати щось свіжіше, наприклад, порісти. Порісти, які мають сучасну конструкцію внутрі, але заварний блок від оцієї модельки, тобто досить класичний. Дві варіації 19-го року, плюс-мінус однаковий пробіг, однаковий стан. Варять непогану каву. Потім, хто у нас модель, давайте так, CI Touch. Це як CI класичний, то така розширена модель, скажімо так, оцієї порісти міні, з кольоровим дисплейчиком, сенсорною панелькою, але класичним заварним блоком і класичним конструкцією корпуса дренажника, який так просто не помити, з яким треба обережно. І з заварником теж треба обережно. Коротше, по всьому ніжна моделька. Так, потім йдуть варіанза Пасіоні. Оця чорна варіанза, в неї бункер з відсіканням на кожну порцію і окремим входом під окреме зерна. І Пасіони трохи свіжіше і без цього бункера просто вхід кави. Тобто, якщо ви хочете надійну кавомашинку, Пасіони, в принципі, надійніше за варіанзу, бо той фірмовий бункер наче і крутий, а наче і з часом може вам щось показати. І топ-моделька Міліта Баріста. В різних варіаціях. 20-й рік, 10 місяць 18-го року, ну і в залежності від стану ціни. І зверху у нас 20-й рік 4200 і 18-й рік 2000 порцій. Такий більш свіжіший. Відмінність між цією і цією. В цією більш яскравий дисплей, в цією такий більш тусклий, бо вже роки цей дисплей підсадили, він OLED і з часом він тьмяніє. Далі ми плавно переходимо до Nivon, це старший брат Міліти. Цей бренд є технологічним лідером, і спочатку новинки з'являються тут, потім в Міліті. Але не завжди з'являються. Буває такі, що Nivon одноособний лідер. Тож це в нас 8 серія з кольоровими дисплейчиками, роки 2 15-х зліва направо і 1 16-го року. І пробіги. Ви теж бачите, в залежності від цього ціни. Модель без предзмачування, без підігріву чашок.
Це там або 842, або щось коло того, ну то не суттєво. Технологічно і функціонально однакові. Потім 700, хто це у нас, 78 чи щось таке, чи 88. То саме плюс предзмачування додане. Теж ціна, пробіг на ціночку. І далі. Далі, хто у нас лишився? Топ-моделі 10 серія і 9 серія. Мають фірмовий моторчик для перемикання молока. Тож 10 розрахована на користування офісне, великі бункера, зерна, води. Покращена система з 2 помпами, 2 бойлерами, щоб швидше пінити молоко. Якраз для офісу підійде, буде готувати вам крутезну каву. Невеликий пробіг, свіжий рік, 25 тисяч ціна. І 965. Гарнюча по всьому, великий сенсорний дисплейчик, розрахована більш на невеликий офіс або домашнє користування для людей, які полюбляють красу. Бо машинка прикольна і гарна. І середня лінійка 7 і 8 серія, це дві, там 790-95 і 821. Технологічна різниця тільки в тому, що 821 може робити 2 молочних напої одночасно і є датчик води в піддоні. По-іншому все те саме, не можна сказати, що вони якось відмінні, ці машини, тож будемо вважати їх братами. Так, ну і плавно переходимо до лідера. Юра лідер заводу Остерфрізма, технологічно. Що ми маємо? Почнемо з старих моделей. 2004 року та срібляста 6 тисяч коштує. Потім J5 8 року 21 тисяча пробігу 6500. І мікро 6 тисяч. Так, і плавно переходимо вже до сучасності нашої. J9.3 без капучинатора бокового 10500. І повнонабірні J9.3 13500 і 14. Різні роки, різні пробіги. Загалом модель одна, кольоровий дисплейчик, багато напоїв. Більш підходить для офісного користування і навантаження. Мікро. Сучасна моделька, 18 рік, 18 тисяч пробігу, 10 тисяч ціна. Ціна бюджетна, тому що є потертості по корпусу і машинка з таким пробігом достатнім. Але при тому вона була обслужена компанією. Я думаю, що вона стояла десь в офісі, тому що запчастини стоять свіжі. І машинка реально крута. Гарно готує, гарний дисплейчик, сучасна по всьому. Нові такі коштують. А що коштують? Дивився. По-моєму, 45 тисяч гривень чи щось таке. Ця від нової, крім, звісно, потертого корпусу, скажімо так, по смаку 80% так точно. Дуже рекомендую. І модельки Е6, Е8. Сучасні такі лідери ринку. Ці такі з більшим пробігом. Є 6 моделька для ручного пінення молока, є 8 моделька для автоматичного з бокового носику. І більш свіжі, ті самі варіації тих самих моделей. Є6 варить просто крутезно оця, і Є8 можна вважати цією моделлю для магазину, для безпроблемного користування. Це такий старший брат Делоний, скажімо так. Плюс супер якість кави, а так надійність, безпроблемність, все в цих машинах є. Мало того, зараз на ринку Німеччини їх досить багато, то якщо у вас стається щось з запчастинами, зовсім недорого їх поремонтувати. Лишилась нас за 24 тисячі модель J6, вона такий брат, скажімо так, як для J9.3, так і для E8, то вона приймає сучасний Bluetooth, має сучасні напої, але конструкційно на 9.3 дуже схожа. Теж можна ставити як в офіс, так в роботу, так для дому, мені здається, і буде трохи too much занадто. Ви переплатите за надійність, якою вам буде занадто. Також Мілі. Мілі лишились тільки гарні, свіжі. 5 серія 17-го року в гарному стані 15 тисяч і 61-62 варіації в білому і в сірому. В сірому, незважаючи на більш свіжий рік, менший пробіг, є потертість тут і сенсор трохи теж терли тряпкою. За рахунок цього ціна максимально знижена, то взяв її дешевше, в
Це відобразив на ціночку. Ця машинка, звісно, трохи свіжіша за білу, але біла виглядає загалом гарніше по корпусу. То 6160, дві моделі з Wi-Fi, з фірмовою системою продувки, не знімаючи з молочника, з купою напоїв. Коротше, сучасна по всьому модель, яка дуже крута. Завершить наш огляд Sage Breville Gastrebek, моделька з вбудованою кавомолкою ручної кавоварки, з якою, в принципі, можна починати свій шлях в професійному світі ручних кавомашин, варить гарну каву, можна налаштовувати собі об'єм порції, тут же собі намолоти каву варіжочка, декілька сит, темпер, то ви майже професіонал будете. Але, звісно, це не топ ріжкові кавомашини, як то Elite. Варто це розуміти, це десь посередині між автоматом і гарною ріжковою кавомашиною. І модельки для бізнесу. Schreier Coffee Prime для тих, хто буде готувати чашка за чашкою за чашкою. Внутрі це венінговий апарат в компактному корпусі з лате і капучино. І 12 тисяч Seiko Aulika Top, пробіг, наче там 17 рік, пробіг теж 1015. Ну, то не суттєво. Це моделька для великого навантаження, може бути під'єднана як для водопроводу, так і просто через внутрішні бункера закачувати собі водичку. З популярного сегменту Динаміка Плюс є одна чорненька вже, не готова ще. Якщо цікавить, ціна їх коло 18-19 тисяч, ще одна буде серебляста. Але на момент виходу відео їх ще, верніше, чорна є, а серебляста ще колись буде. Тобто, якщо дуже хочете, можу для вас підготувати. Пробіг середній, нічого там колосального супер нема, просто звичайна кавомашина. Давайте так, пробіг 1005, рік, хай буде 20-й. Десь я не помиляюсь. Теж, якщо цікаво, все може бути. А так, радий, що подивились відео. Сподіваюсь, щось собі обрали. Маю теж і каву разну, яка підходить для кавомашиночок. Можу порекомендувати. Дякую за увагу. З Новим роком ще раз. До побачення.